Доброго дня! Перед вами відбійний молоток Bosch Professional GSH 501. Це не так давно ця модель з'явилася на ринку України, десь пару років. Але економ-варіант, який випускається в Китаї. Але це оригінал від Bosch. Вони гарантують 3 роки гарантії, тому можна спокійно купляти і користуватися. Що цікаво, така сама модель продається в Німеччині, але виробник в Німеччині вказано, що він виробляється в Німеччині. Незрозуміло, хто, де правда, а де ні. Я впевнений, що ця модель завод один. Але Бог з ним. Чим він відрізняється? У нього це відбійний молоток, функція тільки удар. І нічого більше немає. Це не перфоратор. 7,5 джоулів вистачає для роботи по цеглі повноцінний, або в шви, десь розшивка швів. Після штраборіза він запросто виконує такі дії. Просто бити бетон ним немає ніякої, немає у нього таких властивостей. Як мінімум треба застосовувати 11-кілограмовий відбійний молоток. Це легкий відбійний молоток для підсобних робіт. Ручка кріпиться, ручка прорезинова, дуже якісна, рукоятка також прорезинова, кабель м'ягенький. Прорезинова, бачите, тут такий прорезиновий ободочок іде. Досить зручно, що він навіть і не поцарапається, цей даний інструмент. Є можливість ставити зубило під різними 12 положень, щоб ставити зубилом. Є кнопка фіксації. Якщо ви не все дуже просто і зрозуміло. Патрон вставляється туди зубило SDS Max. SDS Max, як зазвичай, воно прослуговує 3 роки, і шліци в самому відбійному молотку не зношуються, якщо, звісно, користуватися мастилом. Якщо без мастила, то воно і півроку не попрацює. В комплекті йде ось така дитяча піка малесенька, серветка і мастило для того, щоб змащувати хвостовик зубила. Крім того, йде ось такий якісний кейс для транспортування та зберігання. Так що ви можете до мене звертатися або по прокату аналогічного інструменту, або по продажу. Буду радий вам допомогти. Всього найкращого, будьте здорові!